Вітаю усіх, хто зараз з нами в ефірі новини. У Козові сьогодні розпочалися змагання зі спортивного парного лову риби, тернопільський фідерний марафон, які триватимуть завтра. Участь беруть 40 команд, що складаються із двох осіб. Загалом 80 учасників із Тернополя, Хмельницького, Рівного, Львова, Івано-Франківська, Чернівців, Луцька і Калуша. Спортсмени ловитимуть рибу 26 годин, а потім випустять її назад у водойму. Детальніше у сюжеті Богдана Боденчука. Проводиться реєстрація учасників. Рибаки шикуються та відбувається жеребкування секторів улову. Фідер-тім! Ворон! 13! Приманка тут кожного своя, і хто що вірить. Особливості працювати, це як би не було, це, хоча це і не рейтингові змагання, але це є спорт. Тому кажу, хто буде викладатися і буде працювати, той буде переможцем. Рибаки розходяться по секторах біля ставу. Їх є 40. Це команда з Рівного, центр, їхній сектор 28. Учасник змагань Андрій Сойко розкладає намет. Приїжджаємо не перший рік, тому що це дуже цікаво, і будемо їздити надалі. Цікаво, тому що це не п'ятигодинні змагання, а доба. Немає ні секретів, ні традицій. На тернопільський фідерний марафон приїхав учасник львівської команди «Земекс» Петро Мельничук разом із напарником Юрієм Прокоп'юком. Зараз це, можна сказати, закриття літнього сезону. Сезон у нас йде ціле літо, по три змагання орієнтовно в місяць. Є і міжнародні старти, є і чемпіонати області, і чемпіонати України. Зараз, можна сказати, це все-таки як фестиваль, змагання, але більше як дружня атмосфера, раді всі бачити одне одного. Приємно, що люди відірвалися від сім'ї, від роботи, і не дивлячись, навіть якби падав дощ, люди знайшли час приїхати на це свято. Для нас це свято, хоча це і затратно, і по часу, і так далі, але ми раді бачити всі друзі, які з'їхалися. Рибалка тим і тримає мільйони людей, мільйони чоловіків і жінок також, тому що кожен раз на риболовлі це починається як з чистого листка. Все, вроді би, і ти ловиш багато, і тренуєшся, але кожен раз в риби міняється настрій, міняється погода, міняються різні, це наша тільки фантазія. І от ми стараємося, і якість спортсмена залежить від того, хто швидше зможе підібрати якийсь ключик, якийсь нюансик. Буває банальні якісь такі дрібниці, які приносять результат. У ціні учасників тернопільського фідерного марафону суддя Руслан Грицина. Правила самих змагань – це 26 годин без перервної ловлі, і переможець визначається по двох номінацій – це по вазі і найбільша риба. Кожна рибалка готується до змагання, вони собі определяють насадку, прикормку і відповідно роблять свою тактику, і тоді приймає міри по ходу самої ловлі. Я бачу, що вона на мою зону якраз прийшла. Правку прямо на вітер. Тож без корму, розумієш? Учасники тернопільського фідерного марафону ловитимуть рибу 26 годин. Переможців нагородять завтра о 14-й годині. Богдан Боденчук, Оксана Галіяш. Новини. Патріарх Української православної церкви Київського патріархату Філарет освятив новозбудований Свято-Покровський храм в селі Куликів Кременецького району. Парафіяни подарували патріарху картину, на якій зображення його на фоні Почаївської лаври. Про це нам повідомив священик Тернопільської єпархії Української православної церкви Київського патріархату отець Володимир Зубілевич. Зазначу, патріарх Філарет перебував на Тернопільщині 2 дні. Учора в Кременецькому соборі Преображення Господнього він освятив ікону святого мученика Юрія розміром 56 квадратних метрів, яку створив іконописець Василь Стецько. А в селі Лішня Кременецького району освятив меморіальні плити із викарбованими іменами загиблих бійців АТО у храмі Пантеоні святої праведниці Анни.
27 картингістів взяли участь у третьому етапі всеукраїнських змагань з картингу, які провели в Тернополі. Участь взяли і дорослі, і діти. Наймолодшому учаснику 4 роки. Нагородили 24 спортсмени, повідомив співорганізатор Валерій Посвятовський. За його словами, учасники змагалися у 7 класах. На всеукраїнські змагання з картингу приїхали учасники з Кузової, Гусятина, Тернополя, Чернівців, Хмельницького та Рівного. Принцип в даному випадку полягає в тому, що в кожному класі є певна кількість кіл, які повинен проїхати той, хто лідирує, а за ним, відповідно, вже всі решта замикають ту саму кількість. Тобто, незалежно від того, чи він встиг проїхати 8 кіл, якщо, наприклад, треба було, чи він тільки 7 коло їде. Тобто, якщо лідер проїхав заявлену кількість 8 кіл, значить, після нього вже гонка припиняється. Це не є велика траса, це така якраз для наших цілей цілком достатня, тобто для юнацької молоді вона довжиною 710 метрів. І по конфігурації вважається не швидкісною, а такою більш маневреною. Микола Калінський з Тернополя зайняв перше місце у класі «Піонер Н». Мені легко було, бо конкуренція мала. Ще вчора були змагання, то теж перший був за 41 секунду. 13-річний тернополянин Тадей Люшняк займається картингом перший рік. Такі змагання не дуже складні, тому що то змагання тільки західної України, не дуже багато учасників було, бо так, такі змагання більше ніби збирають по 100, по 120 чоловік десь так, а ці трохи менше. Я займаюся в класі 125 без коробки юніор, це майже найшвидший клас. Час мій 35,8 за секунд подолав трасу. Максиму Гудову 15, він приїхав на змагання з Козови. Я приїхав з Козови, але зараз їжджу за Тернопіль. Змагання дуже чудові. В четвер, п'ятницю були обласні змагання, дуже гарно прийшли. І ці дуже сподобались. Я їжджу 125 без коробка, перше своє моє змагання, взяв зразу третє місце. Марта Журавель, Андрій Прокопів, новини. Це завершальні змагання з картингу у цьому році, розповів співорганізатор Валерій Посвятовський. Їх у Тернополі проводять третій рік поспіль. У спортивному комплексі ТНЕУ другий день поспіль проводили другий етап Кубку України 2018-2019 з волейболу серед чоловіків. Грали 4 команди з Тернополя, Херсона, Луцька та Одеси. О 12:30 зіграли команди політехнік з Одеси та Вгору з Херсона. На змаганнях побував Богдан Буденчук. Це грають команди політехнік Одеса та Вгору з Херсона. Дуже чудово, суперники дуже сильні, все цікаво, все добре. Перша партія закінчилася з рахунку 25-17. Ми готуємося до першої ліги, бо ми в першій лізі заявили, а кубок – це так. Друга партія завершилась перевагою одеситів з рахунком 25-16. В принципі, гра склалася прогнозовано, так як в нашої команди максимальні завдання стоять. Єдине, що нам потрібно допрацювати технічні моменти і тільки розвиватись, так як команда у нас молода, а завдання стоять максимальні. Зігравши 3 партії, перемогли одесити з рахунком 3-0. Перемоги цієї ігри вже на 95% попадає на третій етап Кубка України. Ото є другий етап Кубка України, а наступний тур попадає. І завтра ігри починаються в 14:30. Одеса буде грала з Луцьком, а Тернопіль буде грав з Херсоном. Зараз проводять розминку команди з Тернополя та Луцька. Матчі другого етапу Кубку України 2018-2019 з волейболу серед чоловіків завершиться завтра о 18-й годині. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини. Наступний матч грали луцька команда «Олюртранс» та тернопільська команда «ДСО». Волейбольна команда із Луцька перемогла з рахунком 3-2.
У міському відкритому чемпіонаті з боксу «Хай гримить козацька слава», що пройшов у Новгороді-Сіверському на Чернігівщині, переміг тернополянин Артем Котлярський. Змагання тривали 6 днів. Найбільше призових місць вибороли спортсмени із Чернігова і Новгород-Сіверська. Переможець чемпіонату Артем Котлярський з Тернополя приїхав з батьком, який є його тренером. Лучше, коли тато був, він тобі і підскаже більше, і порадить. Я слухався його порад, і за що того я вигравав. Дуже часто я його відволікаю від планшетів, від перегляду мультфільмів, обговорюємо двобої, переглядаємо двобої в Ютубі, чемпіонати України. Сьогодні у фінальних поєдинках взяли участь 86 юних боксерів із Києва, Чернігівщини, Сумщини, Тернопільщини та Рівненщини. Чемпіонат міста Новгород-Сіверський відкритий, який був проведений. Крім досвіду, дав можливість юним боксерам виконати розряди і зробити ще один крок вперед. І на цьому у мене все. Бажаю вам вдалого завершення дня, головне – мирного і сонячного неба. Побачимось!